Мої найщиріші вітання всім любителям спорту Сумщини. Несподівана, а тому вельми дорога бронза наших біатлоністок у естафеті на чемпіонаті світу. Медалі наших земляків на зимовому чемпіонаті України з легкої атлетики і чемпіонаті Європи з греплінгу, розділу неолімпійського панкратіону. Успіх баскетболістів Сум-ДУ в другому турі чемпіонату України 3-3 і дві поразки гандбольної команди Державного університету в першості України серед команд вищої ліги. Подій на футзальних майданчиках за участі команд Сумщини, от про що і не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт Рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Друга половина чемпіонату світу з біатлону у італійському Антхольці Антерсельві почалася без натяків на медальні здобутки для українських біатлоністок. У індивідуальній гонці уродженка Сум Анастасія Меркушина 11-та, Віта Семеренко 29-та, її сестра Валентина лише 42-га. У одиночній змішаній естафеті Меркушина разом з Дмитром Підручним, використавши на двох 8 додаткових набоїв, замкнула чільну десятку. А от суботня жіноча естафета вельми несподівано другий рік поспіль стала бронзовою для українок, за яких бігли вже згадані Анастасія Меркушина на першому, випускниця Сум-ДУ Юлія Джима на другому, Віта Семеренко на третьому і Олена Підгрушна на заключному етапі. Саме вона, прийнявши естафету від Віти Семеренко восьмою, спромоглася створити диво, пішовши після заключної стрільби другою. Шкода, але німкиня Деніс Херман виявилася Підгрушні не по зубах, але й чешки не спромоглися дістати нашу команду, яка, як і минулого року у шведському Остерсунді, з бронзою світового чемпіонату. Чемпіонкам-норвежкам українки програли 18,4 секунди, від німкинь їх відділили 10,7, ну а чешки відстали від бронзових призерок на майже 13 секунд. Що ж до наших чоловіків, то у індивідуальній гонці Руслан Ткаленко, припустившись 4 промахів у стрільбі, фінішував з 44-м результатом. Антон Дудченко з тими ж 4 пострілами у молоко задовольнився 68-м місцем у підсумковому протоколі. Ткаленко, крім того, біг 3-й етап у чоловічій естафеті, настрілявши на штрафне коло, і українська команда завершила змагання з 12-м результатом, програвши трохи менше 4 хвилин чемпіоном світу французам. Найпомітнішою ж і найголовнішою спортивною подією минулого вікенду в обласному центрі став зимовий чемпіонат України з легкої атлетики. Участь у ньому взяли геть не усі лідери національної збірної, втім, переможці у окремих номерах програми порадували глядачів високими результатами. Кращим серед наших земляків став рекордсмен Сумщини зі штовхання ядра Ігор Мусієнко, який здобув чемпіонську нагороду вдруге поспіль. Причому з особистим рекордом 20 метрів рівно, показаним у другій спробі, а ще у 2 спробах його результат був дуже близьким до цієї позначки – 19.95 у першій і 19.92 у передостанній п'ятій. Його головний конкурент у національній збірній Віктор Самолюк з Київщини лишився другим теж з особистим рекордом для змагань під дахом – 19.64. Замкнув трійку призерів одесит Роман Кокошко – 18 метрів 38 сантиметрів. Доволі прогнозованою стала перемога у бігові на 800 метрів аспіранта Сум-ДУ Євгена Гуцова, який виступає за команду Волині. Забіг не став швидким. До заключного 200-метрового відрізка дистанції група претендентів на чолі з нашим земляком трималася щільно. А от на заключному колі Гуцов помітно прискорився і не відчув гідного спротиву з боку своїх конкурентів. Результат чемпіона України 2020 року – 1.49.52. Другим, як і торік, став чернівчанин Олег Миронець, хвилина 50.04, бронза з особистим рекордом 1.50.27 у киянина Владислава Фінчука. 7 місце посів сумчанин Костянтин Ожийов, хвилина 52.85, це його особистий рекорд. На короткій бар'єрній дистанції у жінок свою чергову перемогу в національних чемпіонатах святкувала уродженка обласного центру Анна Плотіцина. Її чемпіонські 8.24 далекі як від особистого досягнення спортсменки, так і від її кращого результату поточного сезону, та й срібна призерка киянка Ганна Чубковцова була цього разу надто близько – 8.28. Сумчанка Оксана Шкурат з результатом 8.47 посіла 6 місце. Фінал чоловічої 400-метрівки мав визначити нового лідера національної збірної, оскільки сумчанин Віталій Бутрим за порушення антидопінгових правил до 2023 року на доріжку не вийде.
Лідер поточного сезону киянин Іван Будзинський, який став переможцем у цьому виді програми на командному чемпіонаті України, вдруге з результатом 46-99 дав зрозуміти волинянину Данилові Даниленку, що той на сьогодні аж ніяк не перший номер у збірній. Втім, знайшовся атлет, який на фінішному відрізку розчарував Даниленка тим, що той і не другий, а лише третій. Це 19-річний сумчанин Олександр Погорілко, який у напівфіналі показав кращий серед усіх учасників результат 48,11, а у фіналі вперше розміняв 48 секунд – 47,78. Даниленко ж ледь втік від ще одного нашого земляка Ярослава Димченка, який фінішував четвертим з особистим рекордом 47,98. Не дивно, що збірна Сумщини з Погорілком, Димченком, Олексієм Сергієнком і Євгеном Швецем стала кращою у естафеті 4x400 з результатом 3:19:11. Додам, що Володимир Супрун у короткому спринті серед чоловіків посів четверте місце 6,87 секунди. Студент Сумди Олексій Позняков з особистим рекордом 21,71 секунди став срібним призером на 200-метрівці. Ще одна студентка Держуніверситету Марія Миколенко фінішувала п'ятою у фіналі 800-метрівки 2:09:92. Таке ж п'яте місце посіла у бігові на 200 метрів сумчанка Катерина Стадник – 25,97 секунди. Анастасія Лукашевич – шоста у стипльчезі – 11,38,48, а Валерій Буян у цьому ж виді програми посів сьоме місце – 9 хвилин 20,31 секунди. Тим часом виконком Федерації легкоатлетики України затвердив склад команди, яка представить Україну на чемпіонаті Асоціації Балканських легкоатлетичних федерацій зі спортивної ходьби, який 14 березня прийматиме Івано-Франківськ. Серед дюжини атлетів двоє наших земляків. Микола Рущак, заявлений на дистанції 10 кілометрів серед юніорів, а серед юніорок у цьому ж виді програми виступатиме Аліна Ткач. Чемпіонат України зі стрільби з лука серед кадетів минулого вікенду відбувся в Черкасах, зібравши понад 190 учасників з 13 областей України. І у командних змаганнях юнаків сумське тріо у складі Сергія Басова, Єгора Леоненка і Івана Лянного здобуло срібні нагороди. Матчі другого туру чемпіонату України з баскетболу 3-3 відбулися в Одесі. Студенти СумДУ, не втопившись до основної сітки за підсумками першого туру, пробувалися до основного раунду крізь кваліфікацію, вигравши у Южного 21-10, Новомосковська 15-14, Дніпровського Інваспорта 21-9 і Львова 17-10. Вже у основному раунді команда Ярослава Ковальова у овертаймах виграла у Франківська 21-19 і молодіжної збірної України 22-20. А у чвертьфіналі поступилася білоруський The Green Team 13-19, посівши у підсумку п'яте місце. Матчі третього туру чемпіонату України з баскетболу 3-3 серед команд Суперліги цими днями відбудуться у Києві. Гандболісти RGM Group СумДУ у Запоріжжі зіграли два матчі шостого туру першості України серед команд вищої ліги проти місцевого Мотора Політехніка ЗАБ. І обох розгромно поступилися – 16-40 у суботньому поєдинку і 27-39 у недільному повторному матчі. З 6 очками політехніки на п'ятому місці турнірної таблиці вищого гандбольного дивізіону України, здобувши 3 перемоги і зазнавши 9 поразок. При цьому забивши у 12 матчах 300 м'ячів у ворота суперників, це четвертий показник, сумчани мають найгірший захист, пропустивши у свої 424 голи. Чотири нагороди здобули наші земляки на чемпіонаті Європи з греплінгу розділу неолімпійського панкратіону, який відбувся у Римі. Срібними призерами у окремих вагових категоріях стали Денис Неконець, Дмитро Баранов і Світлана Скрипник. Бронзову медаль виборов Дмитро Неткачов. Хоч і у боротьбі, але футзальна команда «Футцентр СумДУ» поступилася столичному хіту 2-5 у першому виїзному для нашої команди чвертьфінальному матчі розіграшу Кубка України. У складі сумчан голами відзначилися Денис Зеленкевич на 23-й і його тезка Овсянников на 38-й хвилині. Господарі мали шанс збільшити свою перевагу, однак на 40-й Колесников не реалізував дабл-пенальті. Матч-відповідь запланований на перший уікенд березня в Сумах.
А румунський рятувальник у перенесеному матчі 14-го туру першості України з футзалу у першій лізі приймав Тиврівського Володимира. Підсумок з'ясування стосунків сусідів по сходинках турнірної таблиці – обмін трьома голами. Лідер турнірної таблиці «Детрейдинг» з Миколаївки з 18 очками після 6 матчів, 14 після 8 ігор у Володимира, 10 у рятувальника, який провів 7 зустрічей. У неділю футзальна команда «Сумихімпром» СДПУ завершила груповий етап першості України серед команд другої ліги. На виїзді підопічні заслужених тренерів України Володимира Гладова і Ігоря Кравченка у рамках 6-го туру в групі 6 зустрічалися зі столичною «Юрінновацією» і святкували перемогу 4-2. Тож до плей-офф педагоги під прапором «Сумихімпрома» вийшли з 15 очками з 18 можливих і чекають на жеребкування пар учасників наступної стадії першості України. А у понеділок матч 5-го туру першості України з футзалу у сумській групі 6 другої ліги зіграли «Агросвіт», «Фудцентр», «Сумдиу-2» і «Технологія», яка після 4 зіграних матчів випереджала суперників на 1 очко. Тепер підопічні Михайла Жогла на 2 очки позаду, оскільки зазнали поразки з рахунком 1-4. 6 очок у «Лекс ВСК Сумбуд», одноосібний аутсайдер з 1 очком, «Тріумф Сігма». Лідери чемпіонату України з футзалу серед студентів команди Сумського державного університету і Харківського національного університету імені Каразіна зустрілися в Сумах. Політехніки виявилися удвічі результативнішими за харків'ян 6-3, і ця перемога вивела підопічних Сергія Писоцького в одноосібні лідери турнірної таблиці з 12 очками після 5 матчів. Харків'яни провели 4 поєдинки, маючи 7 турнірних очок. Зростає напруга у боротьбі за нагороди зимового чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини. Причому минулого вікенду на майданчику спортивного комплексу «Сумдепоу» імені Макаренка були задіяні команди усіх 4 ліг. Технологія перемоги над «Сумихімпромом» СДПУ з рахунком 4-2 зміцнила своє лідерство, яке з 28 очками утримувала після першого етапу чемпіонату. «Стар Пеперс» у зустрічі з «Лекс ВСК Сумбуд» вдруге після кубкового матчу з рятувальником засвідчив свою здатність на рівних суперничати з лідерами обласного футзалу, хоча і поступився з мінімальною різницею рахунку 2-3. Ще одна пара достойних один одного суперників з нижньої частини турнірної таблиці Суперліги – «Компсервіс» і «Агросвіт Фудцентр Сумдеу-2» зустрілися у третьому матчі 12-го туру в Суперлізі. Олексію Тюріну і компанії дуже кортіло, якщо не позбутися статусу одноосібного аутсайдера, адже відстань між командами сягала 5 очок, то у всякому разі завдяки перемозі у цьому матчі впритул наблизитися до свого прямого конкурента. І ви знаєте, у них майже вийшло. Принаймні, «Компсервіс» повів у рахунку на 15-й хвилині завдяки зусиллям Ігоря Маценка, який не розгубився у штовханині перед воротами «Агросвіту». 5 хвилинами по тому шанси суперників на перемогу вже рівні. Сергій Бублик одержав відмінний пас на фланг і з невідпорним ударом не забарився – 1-1. Початок другої половини зустрічі – своєрідний бенефіс Ігоря Маценка. На 28-й він оформив дубль, знову скориставшись розгубленістю своїх опікунів, а на 31-й хвилині, ставши автором хет-трику, збільшив перевагу своєї команди до 2 м'ячів. Хвилини 3-4 «Агросвіт Фудцентр Сумдеу-2» був у шоці, майже змирившись з поразкою. Але майже не рахується. Кілька атак на ворота суперників, кілька пристрільних ударів, і от вже на 40-й Владислав Грибачов потужним ударом здалеку загострює інтригу, а на 43-й Сергій Ткаченко переводить у шоковий стан своїх суперників – 3-3. «Агросвіту Фудцентру Сумдеу-2» не судилося розвинути цього успіху, «Компсервісу» вдалося утримати нічийний рахунок, який чого там гріха таїти став для нього цілком прийнятним з огляду на розвиток подій на майданчику. І обидві команди зберегли свій статус-кво, хоча і першим, і другим хотілося значно більшого. Тур наступний – 13-й. Від нього віє забобонністю, але від долі не втечеш. Саме у цьому турі відбудеться очна зустріч пари лідерів, які не безпідставно вважаються головними претендентами на чемпіонські нагороди. Перемога технології практично унеможливить варіанти дотягтися до неї за 3 заключні тури, а відтак цей матч – лакмусовий папірець для визначення чемпіона зимового сезону.
У вищій лізі цього вікенду відбувся один з двох запланованих матчів. У класичному протистоянні «Динамо» і «Спартака» останні виявилися хлопчиками для побиття, і рахунок 9-4 свідчить, наскільки «Динамо» переважало своїх суперників. А от «Граном» повіз до «Сніжків» технічну перемогу над студентами-іноземцями «Сумдиу», які продовжують бути постачальниками очок для квартету суперників з вищої ліги. Сніжки у наступному 13-му турі відпочиватимуть, а спартаківці спробують на собі відчути високу напругу у протистоянні Суми Обленерго, яке відпочивало у звітному турі. Якщо «Інтернешнл» знову не прогавить початок календарного матчу, то, скоріше за все, буде битий «Динамо», якого явно не влаштовує позиція середняка вищого дивізіону. Ну і що як «Оріон»? Він вже не той, яким був на початку сезону. Програв же він у попередньому турі автомобілісту 1-4, а чим ми гірші за колег з «Лебедина»? Саме з такими думками тисли руки суперникам з Осоївки гравці «Сервіс Люкс» перед початком центрального поєдинку туру у першій лізі. І на підтвердження цих слів вже на 10-й секунді перевізники ведуть у матчі після успіху Сергія Жиловця. На 4-й хвилині рахунок збільшується до 2-0 на користь сумчан, і вітання товаришів по команді приймає Ігор Тимченко. Це наче двічі увалити кувалдою по голові. Аж іскри сипанули з очей, що вилізли на лоба, а тут тобі і третій навздогін. Та ще й який красень від Сергія Козаченка на 18-й хвилині, який майже підбив підсумок першого тайму. Майже тому, що невідпорний постріл зі штрафного у виконанні Максима Мигаля за лічені секунди до перерви певною мірою підняв настрій «Оріону», хоча і не зіпсував емоційного піднесення «Сервіс Люкса». На 38-й Ігор Откидач у стилі «даруйте не миттям, так катанням» вкотив четвертого м'яча у ворота одноосібного лідера першої ліги. І це вже все, принаймні, все для здобуття «Сервіс Люксом» трьох турнірних очок у цьому матчі. На 47-й Ярослав Красюк скоротив різницю у рахунку до 2 м'ячів, але принципового значення цей гол вже не мав. 4-2 на користь сумських перевізників, які впритул наблизилися до лідера з Осоївки. У іншому матчі цього туру лідер взяв гору над Форза з рахунком 5-3, і аутсайдери першої футзальної ліги АФС зберегли свій статус-кво. Найближчим часом мають відбутися пропущені матчі 13-го і 14-го турів, у яких зустрінуться 2-га і 6-та, а також 3-я і 4-та команди, тож саме тоді турнірна таблиця першої ліги помітно вирівняється. Два матчі за участі лідерів турнірної таблиці відбулися між командами 2-ї ліги. «Олімпік Меліос» в Суху 5-0 переграв студентів медінституту «Сумдиу», а «Ярославна» була бита 4-1 тріумфом «Сігма». Незіграним у 14-му турі лишився матч між аутсайдерами «Арсеналом» і сучасником «Лібра». А центральним поєдинком туру 15-го стане зустріч «Олімпіка Меліос» і «Ярославни». У разі успіху перший стане без 5 хвилин переможцем зимового чемпіонату у 2-й лізі. Тріумф «Сігма» навряд чи поступиться сучаснику «Лібра», адже плекає надію на те, що примхлива «Фортуна» гляне таки на нього. А «Арсенал» спробує зіпсувати кардіограму і аналізи студентам медінституту. Тож на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на середину третьої декади лютого 2020 року. Я нагадаю, що цей і усі попередні випуски програми «Спорт-рев'ю», яка виходить у ефір за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись і на нашому сайті ATV.Sumy.UA. Любіть спорт, займайтеся спортом, неодмінно цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить завжди і у всьому. Бувайте!